Всім привіт! На годиннику 7 ранку. І ми з вами приїхали в село Розгірче. Підемо на скельний монастир. Він знаходиться отам. Але ще поки ми до нього дійдемо, ми ще підемо на скважину води, дуже цікавою. Там, де звідки вона витікає, вона ще й горить. Підемо на річку, біля річки, подивимося, які класні місця. Розкаже, як можна добратися ще сюди, зі села Стинове. Ну, коротше, все по порядку. Поїхали. В Розгірче безпосередньо можна доїхати, ну, тобто в Розгірче їхати. Але ще можна в Стинове. От зараз камера направлена в сторону Стинове. Тобто на тому березі річки село Стинове. Можна доїхати до того села прямо на зупинці, лишити машину і перейти через оцей такий чудовий міст. Або можна потягом доїхати так само до села Стинова. І перейти ось через цей міст. І там прямо, буквально через кілометр, ця гора, це вже Розгірче. І цей берег, це вже рахується Розгірче. На тому березі дуже багато людей приїжджають відпочивати, бо дуже багато класних місць є. Тіньочком, є де палатку поставити, прямо весь оцей берег, куди я показую. Так само і в цю сторону. Сюди навіть машинами на річку заїжджають, ну тобто тут класно. Є глибина, є де відпочити. Якщо йти зі Стинове через цей міст, то по дорозі ви зустрінете отакий кран з водою, який, до речі, ще й може горіти. О, бачите, як горить? Ага, то газ виходить. Треба його якось затушити. Йо-моє, він не тушиться, гад. О, хіба що так. Центр села, я так думаю. А нам туди. Якщо будете йти цією дорогою, то по дорозі зустрінете отаку закинуту споруду. Не знаю, що тут таке будували. Щось похоже на якусь базу відпочинку, скорше всього. І зараз буде стежка наліво, от куди камера, туди й буде стежка. От роздоріжжя, вверху хрест, і ми йдемо лівіше. До речі, хто знає, що це будувалось, напишіть в коментарях. Іван-чай от росте під високовольткою. До речі, от стежка йде прямо під високовольтною лінією і туди в ліс. Тут ще, до речі, по дорозі зустрічається такий якийсь міні-цвинтар. Може, то якийсь сімейний цвинтар, не знаю. Щось таке от невеличка ділянка землі і от не знаю, що це таке. Ну нам не туди, нам наверх. Ось так, дорога протоптана, люди ходять. Тут таке джерело. Ой, дощ, напевно, падав цілу ніч. Все-таки мокре-мокре. Ще похоже погуляю, може якогось грибочка знайду. Ось, я вже дивлюсь, видніється перша печера. Ось тут така краса, така гора. Ми ще, до речі, підемо туди на самий верх. Ось і скельні печери. Ось так він виглядає. Зараз зайдемо всередину. Правда, там темно. Не знаю, чи буде щось видно. Ось тут ікони. Ісус Христос лежить. Вкладіть свій внесок на будівництво каплиці. От копія Згошева, я так розумію, Божої Матері. Ну, от так.
все в якихось надписях. Всі стіни. Що, йдемо далі? Взагалі, капець, то треба довбати було. Ні, ну серйозно. Монахи молодці. Ось ще зразу печера. Не знаю, треба було фонарик брати. Тут нічого не видно. Взагалі, ось така комнатушка. Оп, приходимо. Ось тут така печера. З цієї сторони важко піднятися буде, я зараз піду з цієї. І теж там якісь печери. Де заліземо, подивимося. Ух ти. О, це вам не хихоньки. О, і ось така красотища. Сюди якась дорога йде. Ага, то до ікони. Це трошки. Ай, рюкзак не дає розвернутися. Треба ще трошки рубель знайшов. О, хтось серце таке видовбав ще тут. От віконечко. Йдемо, зайдемо, може щось буде видно. О, тут так само ікони. Саме свічки ставлять, а я щось не взяв. Ні одної свічки. От ікона. Такі ніші. Короче, прикол. О, якась скульптура прямо зі скали щось видовбали, таке цікаве. Ха, дуже цікаво. А тут таке враження, що якийсь стьок для води, напевно. Тут, може, стояло щось і вода набиралась. Ну так, виходимо. Що я можу сказати? Залізати наверх завжди легше, ніж злізати. Ще й ті сходи після дождя трохи слизькі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Щоб зараз не впасти ще з самого ранку. Так, ну, думаю, вийде. Отакі тут дуже цікаві стежки. Від води ще стікала. Землю позмивало до самих корінь. Зато і зразу ступеньки люди поробили своїми ногами. Так що дуже крутий підйом, але дуже легко по ньому йти. Як по сходинках. І отак, так, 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 наверх. З вершини кам'яного монастиря відкривається отакий краєвид на село Розгірче. І біля села розташоване заповідне урочище Розгірче та комплексна пам'ятка природи. Відслонення Вигородського пісковика з руїнами старовинного монастиря і печері Олекса Довбуша. Зараз йдемо ще дивитись на ті печери. От першу знайшов з цього боку. Блін, класний такий красивий мох зелений. І тут зразу такі оті дві скали, що я бачу. Такі, як якісь зоряні ворота. Зараз такі йдеш, йдеш, йдеш. Раз пройшов. І десь на Марсі опинився. Погуляв, погуляв по Марсу. Надоїло, розвернувся і пішов назад. Оп, і ти вже вдома. Блін, прикольно. Ну, краєвид класний. А ми йдемо аж туди наверх. Подивимося, що там на самій горі. От коли тут сильний дощ, по тим жолобам бурлять карпатські річки. Блін, вся гора в букових деревах і в мосі, у такому зеленому, такий прям як килимок якийсь, взагалі дуже гарно виглядає, от тут який килимок, просто бомба, о, клас, блін, і вся гора, коротше, така враження, що у нас все з таких камінів, от там великий камінь торчить. Там далі торчить. Ось прикол. Береза отака крива. Ха, інтересно, як воно так виросло. Ось який цікавий витвір
природи. І корінь такий дуже цікавий. А ну, що вам це нагадує? Напишіть. От така камінюка. І, напевно, звати її Валік. Прикол. Сироїжка. Дивіться, дощу виросла. Не червива, нічого взагалі. Файненька така. Природа сама робить урни, щоб люди не смітили. Просто дивись, вода всередині. Але якийсь пакосник кинув туди пластик, блін. Треба буде потім витягнути. На самій горі тут хтось от наскладав такі штуки. Ну, типа костерчик, лавочки, де посидіти. От і такий бук, такий ух. Блін, я дивлю, що на ньому ще писали, коли він був маленький. О, Леся, Олег, ні, Люба, Леся тут були. Ще там хтось. Коротше, ціла купа. Бідне дерево, все списане, але, блін, витримало. Тут теж були якісь писарі серйозні. Якісь смату, непонятно, лохи. А то що таке? Тоже щось незрозуміле. Коротше, писують всі дерева. А там наверху то хтось серйозно вирізав ножом, щоб воно аж так розрослось. І сюди. Оце все-таки рани від тих різьблення по дереву, як то називається. Своїх імен, дати, числа, року. Тут були Маша, Петя, Федя. І такі дерева всі, коротше, закацябені. Ну, а тут, походу, саме пострадавше, бо воно, блін, в самому центрі знаходиться. От, купа отих білих груздів. По моєму опиту, коли оці грузді є, то крім них, ну, не знаю, грибів нема. Може, там сироїжки максимум і то. То закономірно. Все в груздях. І комарі на тих груздях їдять їх. А, ні, ті мушки. От грузді, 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 білі грузді, але вони вже переходять, знаєш, можливо за тижня-два, тиждень, можливо, будуть вже якісь гриби. О, глива, карпатська курятина, і мошки, нехороша, а ну друга, теж з мошками. І знову грузді, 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 коротше, весь ліс. В груздях білих. Вони, до речі, не їстивні. Хоча я знаю, що в Росії десь їх там їздять. Беруть їх, вимочують в воді там пару суток, потім їх солять. І то, коротше, дуже класних делікатесних виходить. Ну то треба вміти робити і треба, ну, бавитися з тим. Так що, хто любитель такого, то вперед в ліс і збирайте. Їх дофігіще. До речі, це синяк. Його так коли відломуєш, він синіє зразу. От видно, він так синіє. Бо є ж такий похожий на нього, але, ну, я, наприклад, їх відлічаю дуже просто. Є ж такий, я його називаю чортовий гриб. То він не такий, він зверху такий білий. От, як посинів. А це їстивний цілком гриб оцей. І дуже, до речі, смачний. От яка шикарна сироїжка. Ото сама класна сироїжка оця. Отака ніби зеленувата. Сама прикольна. Берем до себе. А це валуй. Валуїв. Я їх завжди, от дуже часто, коли вони маленькі, їх можна спутати з білим грибом, як вони вилізають з землі. Блін, який шикарний обрив. Бомба. Красота. І знову грузді. І тут грузді. І біля джерела грузді. А то така річушечка малесенька. А от там, зараз ми перейдемо горбік, там буде бік. Джерело дзюрчить, птахи співають. От там такий крутий підйом. Блін, то яструби чи що? Круто. Сироїжка. Здорова. Така червонувата. Вона трошки гірчить.
Але вона теж цілком їстивна. Фу, находився я трошки по горам. І так зголоднів. І маю з собою такий бутерброд. Зробив зранку, знав, що він піде мені. Я думаю, він мені зараз зайде набагато краще, ніж Big Mac в Макдональдсі. Напишіть, до речі, в коментарях, який би ви бутерброд з'їли після хорошої прогулянки по Карпатам. А я вам покажу, який в мене. Просто темний хліб, сало і цибуля. От. Як смачно. Все. Ставте пальці вверх. І не забудьте підписатись на канал. Далі буде цікаво. Грузді. Ось яке цікаве дерево в таких грибочках. Опа. Thank you.